Фінансування окупованих територій сепаратистів і терористів на 90% складається з російських коштів. Таким чином Росія за рахунок України заробила кошти на те, щоб фінансувати тих, хто нас вбиває. В 16-му році в нас працювала добра схема по виснаженню противника. Україна забирала корисні копалини з окупованої території, забирала продукцію металургійних заводів. Податки йшли в український бюджет. Гроші йшли тільки на картки, відкриті в українських банках, тих працівників, які працювали в шахтах та на заводах окупованих територіях. Ці працівники, щоб отоварити ці картки українських банків, повинні були їхати на територію підконтрольну Україну, і тут вони знімали кошти, тут вони купували продукти. Тобто фактично йшло фінансування тих підприємств, які виробляють харчі в Україні. Ця система знов-таки була на виснаження окупованих територій. В результаті її зламали, використовуючи, паразитуючи, на жаль, на патріотичних настроях українців, зламали через блокаду. Наслідком подальшої блокади стало рейдерство підприємств, які перебували під контролем України там, на окупованих територіях. І в результаті, як наслідок, тактична перемога України. 7 мільярдів гривень, які тільки за 2 місяці пішли на закупівлю нашої ж продукції, але вже в Російській Федерації. Зауважу, що ця цифра могла бути навіть більша. Деякі підприємства, треба сказати, проявили патріотизм. І коли Росія перекрила їм, наприклад, поставку коксівного вугілля на Авдіївський коксохім і запропонувала це вугілля купити вже в Росії, Авдіївський коксохім вдвічі дорожче купив його в Новій Зеландії. Однак, на жаль, цього не відбулося, наприклад, з державним Центренерго, яка піддалася на шантаж Росії. Відповідно, дика просто ситуація, абсурдна ситуація. Коли, щоб отримати тактичну перемогу, Росія скористалася 2 чинниками – українськими патріотичними настроями і трусістю української влади. Пора це закінчувати.